старовинна невеличка вуличка, що змійкою спускається вниз до Подолу. Андріївський узвіз останнім часом став візитною карткою Києва. Народні майстри пензля і різця збираються тут вихідними та й святковими днями, аби продемонструвати чи реалізувати своє мистецтво відвідувачам, що з великою цікавістю сходяться сюди. Поруч навпроти Андріївської церкви стоїть непримітний будиночок, що в часи Тараса Шевченка належав етнографу-краєзнавцю Михайлу Грабовському. А нині тут творить свої неперевершені гравюри заслужений художник України Микола Стратілат. Тож, завітаємо до майстерні славозвісного художника. А автофон потрібен такий? Ай буде. Ясно. Так воно все переплелось. Із любистком. З усім. Що кром хати. Бувати, якщо. Такі речі. Час плине. Упереджує нас. А ми залишаємося як стовпи, не зрубані в полі. Я думаю, що як би то не було, але рідний поріг, рідна наша земля, вона завжди нас надихала. Завжди давала нам снагу, завжди вела нас з батьківського порогу у великий світ. І завжди, яка б вона не була, ми до неї їдемо, кланяємося і без неї не можемо. І коли не приїздиш, кожен раз по-іншому. По-іншому дивишся, по-іншому журишся, по-іншому десь пригадуєш її, ну, власне кажучи, кожна зустріч – це щось нове і нове, яке завжди тебе манить, яке, ну, манить, як на той край, де пройшло все твоє, можна сказати, таке, знаєте, буйне, не молодість, а юнь і десь початок молодості. Тяне туди, бо воно там зарити наші предки, там наш пуп зарити, там мої прадіди. І діди, і бабусі мої, та моя споконвіку рідна земля, яка власне кажучи, колосила нас, колосила і дала нам той генетичний корінь, який, можливо, який і моїй творчості мені допоміг, тому що я вважаю, щоб не було би ось цього рідного порогу, нашого батьківського порогу. На нашій славетній Чернігівщині, козацькій землі, мабуть, і не було би тої творчості, про яку ви хочете говорити, хочете, щоб я щось говорив. От. Вважаю, що то є десь святий куток, з якого можна почати. Тому що найріднішого, найсвятішого в житті, мабуть, немає, крім батьківського рідного порогу, де ти народився, де твої батьки, де все пройшло те гучне і різне, яке запам'ятовується на все життя. Я пригадую той момент, я отось про свого діда. У 33-му році, коли брали до комуни всіх, до його теж. Ну, що таке? Куркуль, кажуть. А який ж це куркуль? Хата була в нас, і біля хати куль, фактично. А тоді це вже трактувалося як куркуль. І була його унікальна конячина, красива, булановий кінь такий був. Він дуже закоханий був, любовці прийшли, віддайте комуну цього коня.
А він каже, кому цим ледарям і п'яницям не дам. Трагічно, вночі приходять, коня забирають у комуну, а діда забирають на Турсіб, на будівництво залізної дороги в Казахстані. І від нього було десь два листи лише, це тітка мені розповідала. Після того не було, і знають, що він там від тиху загинув на Турсібі. Отакий куркуль був. З одною хатою біля хати куль. Ну, це така епізод нашої свідомості. А з другої сторони мами, дід Карпо був теж такий. Роботяги були, така селянська роботяча сім'я була. Ну, теж ходили, заробляли, бо була якась коморка в його чи щось таке. І прицепилися, вигнали з хати. Забрали хату повністю, але вже у нього старший син був, який служив в армії, так не могли повністю вигнати, бабу мою вигнати повністю з цим. Так вони розділили ту хату в Канурці, одна баба була там з ним, а ту залишили їм. Ну, пішли вони по світу заробляти своїми руками, молотить, пішли пшеницю із своїм сином, це дід Карпо. І так походили, недовго походили, вони простудилися на свозняках у цих коморах і пішли у Царство Небесне. Ну, це така доля. Так що ми такі куркулі великі були, звичайно, дуже багаті, які на кусок хліба собі лише заробляли. Моя мама, дочка цієї баби моєї, Насті і діда Карпа. І моє дитинство, власне кажучи, після війни, у нас була велика сім'я. Після війни я виховувався в бабусі. Вона одна була, а в нас вже багато було, а сім'я була у нас складна. Моя мама пішла на троє дітей у складний час. 42-й рік, помирає жінка у батька. Остається троє дітей, одне на руках десь 8 місяців. І вона, можете уявити, яка це мати мужність, яку душу, щоб ось таким чином піти, щоб спасти цих дітей, та ще й Бог дав і ще й своїх шестеро дітей. Не всі вижили, звичайно. Отака була в мене мама. Ви багаті? Я дуже багатий, так. Так я оце один із перших синів моєї мами, який виховувався у баби, Карпихи. І там один такий момент цікавий був, я нагадаю його. Пожартував з бабою, я вже ходив 10 клас, приходжу, там кинув, кажу, бабо, я сьогодні до комсомолу поступив. Вона до мене, куди? Задер качай і по хаті, я тобі дам пройдись від комсомолу. Розумієш? Ну, можна її зрозуміти було. Долю, коли і чоловіка, і дітей забрали, і хату забрали, то вона про це, як почує цю комсомолу, то це для неї, каже, а ти пройдись і ти дам із деркачем. Оце наша свідомість. А відносно пенсія, коли я першу руку взяв, це вже трошки інше питання. Я вам скажу, мені завжди якось із молоду таланило на добрих людей. До нас з'явився молодий вчитель із університету київського. Сам він родом із Макіївки, наш земляк, Степан Михайлович Музиченко, який і дав мені у руки олівця, який повів мене десь у те буйне життя, яке і зараз продовжується. Цікава зустріч була в мене перша з ним. Я був пастушком на Ловаді, пас десь дуже рано, мабуть, годин було 5 ранку, бо я там був підпасичем і на фермі, і паси вівців, і корів пас. І тут на Ловаді ще, коли роси не осипалися отим натхненним нектаром, яка земля
осіяли їх за ніч. Бачу, якийсь чоловік іде. Іде в руках якийсь сундучок, а потім якась така в руках його. Ну, це пізніше я знав, що то була палітра. Підходить до мене, дивиться, всміхається. Я його перший раз бачу. Каже, що ти, хлопчику, туди робиш? Де, кажу, ось все, бачите, череда велика, у мене тут пасуться всі свині, то я тут господарюю з ними. Ну, і так наша розмова закінчилася, я потім наче подумав, ну, це, мабуть, якийсь шпигун. Це ж, знаєте, це було після війни, дитинство, і завжди, якщо якась нова людина з'являється, то якесь підозріння. Тим більше оригінальна людина, це явно якийсь шпигун. Це наш тоді було, там дивилися ці кінофільми після війни, то я приходжу там до тих старших свинарки, там було, кажу, дівчата, це якийсь шпигун тут ходить. А потім вже, коли осінь, я пішов у школу, у 8 клас, я зустрів цю людину. Це була дуже одарована людина. Одарована була всім. І музикою, і мистецтвом, живописом, малюнком. Ну, він викладав у нас у школі географію, і музику, і співи. Звичайно, першим, що він в школі зробив, зробив таку свого роду революцію. Він організував художню студію. Для нас це ж було щось таке надзвичайне. Таке. І що ви думаєте, майже вся школа на уроки не пішли, всі прибігли в студію. І директор школи страшенно перелякався. Перелякався, що ж це таке, це зривається вся програма і все інше. І він, значить, на нього, ну, директор школи був так осадчий у нас, такий був відставник. Військовий чоловік, і тут, значить, такі пригрози почав робити на нашого вчителя. І, ну, відносно на ці, ми вже тоді перейшли тільки раз у неділю робити студію, і значить, студії ходити малювати до школи. Дощ, але вікна відкриті, і двері відкриті в школі. І чую, відкрити канцелярія, і звідти мелодії, пісні, кінці греблі шумлять верби. Степан прекрасно грав на піаніно. Я підходжу, він грає на піаніно, але побачив, коли тут нікого немає, і один хлопчина прийшов з мокрим мішком, копкою на голові. Ну, які там, крупивий мішок накинув, щоб не до кінця розмочив дощ, бо йшов дощ. Він страшенно обрадувався тим, що хоч один прийшов. Так, взяв мене сюди, сюди, каже, ну, мабуть, будь тобі художником. З таким жартом він мене наче благословив. І віднині почалося. Він сів біля мене і почав мені, як одному, дав мені надзвичайно багато уваги, десь 1-4, почав мені, значить, показувати, що це таке, і перспективи, як олівець тримати, як вести, як промалювати. І оце якесь його таке щире бажання, і воно передалось мою якусь душу, що я перехопив, мені це, я тоді пламенів від якоїсь любові, що мені увагу таку вділили якомусь хлопчику, який там хлопці, якщо ходив, то він з ними, вони так уже гарно і малюють, і все, а я ж просто так, знаєте. І ще така була унікальна річ одна, для мене, я вважаю, що майже трагічна. Це в 9 класі я був. У нас були уроки співів. Ну, така тема була, мочить, пісні періоду вітчизняної війни і все інше. Ну, якось йому це так, значить, почав розповідати, каже, коли під час війни ці німецькі, ці гітлерівці пролітали, вони скидали листівки. От. Ну, а підбирали, дивилися, листівки, ось такі листівки. І почав, значить, на кордоні розсяв її слова. Сталін грає на бандуру, Клим танцює його пака. Пропили вже Україну два совєтські дурака. Можете уявити, це був 56-й рік, і що ще Ворошилов пригадує, будь голова Верховної Ради. І це як нічого не буває. Але діти вискочили на перерву і пішли. Сталін грає на бандуру, Клим танцює його пака. Боже мій, тут почув, значить, директор школи, такий, який блюдітель був великого порядку. Він як почув це, перелякався, зразу дзвонок у району, приїжджає комісія, і почалось, поїхало. Мого сьопу скручують руки, виключають з комсомолу, кінчається його учительство у моєму рідному селі. Єдине його спасло, що там у районі був його дуже добрий знайомий чи якийсь родич, і в міліції там якийсь керівник. І вони сказали, ну що це був такий певний жарт, а іначе йому б світилися на той час Соловки повні полиці.
Поїхав Сьопа з Макіївки, остався я сиротою, ніякої студії немає, але він мені пише листи, спілкується зі мною, я йому листи. А потім, значить, коли я закінчу 10 класів, він, значить, під своїм крилом забирає мене до Києва і допомагає мені влаштуватися в художнє вчилище. Тоді було таке художнє ремісниче вчилище, так трьохрічне. Там готували, значить, альфрещиків, розписи художні, там мозаїки і все інше. На Хрещатику 42, пригадується, унікально для нас Хрещатик. Це таке, знаєте, щось таке надзвичайне було. Я вчився в училищі і ходив в художню студію на Подолі будинок культури «Харчовик». Мене ж все-таки Степан Михайлович влаштував туди. Я малював і в училищі, і малював ввечері, тому що я страшенно любив малювати. Це для мене були такі унікальні уроки. Дуже, але один цікавий момент запам'ятав. Це вже ми служили у лісі, ракетні війська у лісі, і там, значить, у нас де оцей полігон і стартова площадка, чи як все, там, значить, вожді стоять, значить, намалюваю величезного цього Хрущова. Козорова, там вже сім'ї, розумієте, намалював, це ж там обов'язково, що було. А потім, значить, трапилось так, що десь через чи тиждень, чи п'ять днів, трах-бах, щось таке Хрущова знімають і все. І я, значить, Микола, йди, знімай той щит, я беру чотирьох солдат, взяли, ми викопали оце полотнище, таке здорове на тих стояло. Хлопці, як оту труну, у чотирьох несуть Брежнєва. Принесли сюди до клубу того Брежнєва, поставили. Малюю Миколу Брежнєва, дали мій портрет. Ну, я тут голову додавив йому, а ту зірку додавив. Ну, часу не було. І знов хлопці поїхали, поставили це. Ну, це унікальні такі години були. Вони трохи гумором, це істинна правда. Ось таке було. Давай вперед. Бо чому за ніч, щоб стояло, куди за ніч? Як це? Що це я таке? Ну, я ж додав тому зірку вже. Думаю, дали зразу зірку Брежнєву. Поцепив зірку на те плече. Місця не було, як я на плече, та поцепив нормально, зійшло. Аби була. І знов понесли моїх хлопців чотирьох ставити цей величезний цей подіум. Я вам скажу, в Чехословаччині я теж не дрімав. Я працював, я багато працював, я почав там різати, я унікальну серію гравюр вирізав «Дорогами братства по Чехословаччині». От. І ця серія робіт у мене була виставка в Празі, от, будинку офіцерів чеської армади, армії. От. І потім ще в інших містах виставка була. Так що я десь працював, а потім мене запросили в видавництво у чеську в Празі, я оформив книгу про Дніпрогес наш, там війну і все інше. От вони все хотіли нашим угодити, чехи, завжди. Щось якусь єренду знайдуть, таку гідоту. І показують. Я тоді вже друкувався у чеських газетах, декому це подобалось, декому ні. Гравюри мої друкували, але чехи дуже гарно платили. Мені це добре. Десь на той час вони надзвичайно цікаво платили. Я так вже ходив, вільніше себе почував, кажу, вже трошки з ушей пилюку позбивав. Яку гуртожитку тут жив 10 років, чи десь 5 років. І чехи, значить, мені що сподобалось? Не сподобалося, а я просто психологічно дивився на цих людей. Як вони, а потім подумав, мабуть, це такі всякі доля таких народів невеликих, отак повзати на коліно. Вони ніколи твої горілки не п'ють і не напиваються. А тут вони понапивалися. Хочеться, як дурні рачки лазять, лише би перед нами, щоб показати, що вони теж такі є. І все кричать, що нас кордони до Дальнього Востоку, починаючи від Карлових Вар до Дальнього Востоку. Я так очі витріщив на вас, дивлюсь, кажу, чи ви дурні вже зовсім, чи луснули? Ні, серйозно. Це феномен, розумієте? От такі, от. А потім, значить, я мав таку, не мав, я так запитав, кажу, а де у вас цей Ян Палах? А це в той час же десь рік тому, чи що як Ян Палаха там у Празі, ну, самоспалення було. І тут щось я став не в цих колінах. На мене наші органи
почали за мною слідкувати. Там я жив в кімнаті, де один з Москви був, такий чоловік непевний. Він, значить, ну, дуже непривітний був до цього. Ясне діло, що хахли. Ну, я на нього москалі. А це хорошо, москалі, ми в Москві живемо. Одна з найбільших мрій великого майстра різця Миколи Стратілата було відтворення в гравюрі української духовної спадщини. А саме церков, які були в основному знищені під час шабашу червоної чуми. Якось Микола Іванович сказав: «Святині Києва мене тішать і болять». Так могла сказати тільки та людина, яка усім серцем і душею тим перейнялася. І втіхою від одного тільки погляду на архітектурно довершений з нинішніх храмів Києва і з болем за ті, які залишилися лише в народній пам'яті, як окремі замальовки. Готувався митець до такої святої роботи ще задовго до їх відновлення. По крупинці збирав матеріали на їх відтворення. Та це тільки дещиця з того великого надбання майстра. Наприкінці 80-х років минулого століття віджили в гравюрі перші утрачені святині України. Потім пішли маленькі перебудови, от десь пригадую в 80-х роках вже, коли при Горбачову, там у нас спілка художників, я в 80-му році поступив вже член спілки художників України, і тут у нас перший раз художникам дозволили показати свої роботи людям на Андріївському звозі. В цей момент я витягнув станок, отам біля того будинку, трошки далі нижче, і друкував свої роботи. У мене вже була десь перша серія святині Києва, от, які були ще до того часу, все інше. І я почав друкувати там на цьому, за мною там як стала черга така, десь, мабуть, метрів 100 стояла черга, щоб дотягнутися, щоб отримати цей відбиточок, який там все. Ну, я побачив, що я його не друкував, я так усе підписував. Там у мене бригади такі вже ділки були, що стояли, і там тільки це, і друкувалися, а я, до мене вже почав таку автограф поставити. У 2001 році вийшло, так. Да. Це дуже довго це видавалася ця книжка. Спочатку це, значить, пропозиція була у нас організувати такий фонд. Фонд відродження села Макіївки, тобто мого рідного села на Чернігівщині. І оскільки вже на той час мені дали звання заслуженого художника України, то дійшла черга, щоб мені видати. І, значить, голова нашого фонду, значить, запропонував, щоб якось зібрати якісь кошти для видання вже моїх робіт. Я був в Чернігівському землятстві, і голова Чернігівського земляства Віктор Вікторович Ткаченко дає мені 25 тисяч, зразу той день переводить по рахунку. І з того дня почали друкувати мій альбом. Так я цей альбом побачив світ. Ну, унікально воно, так просто нічого не буває, звичайно, в житті. По всьому ж є, скільки Господа, скільки цих вистав в Америці, поїздка в Америку, в Італію, в Францію, ну, в Німеччині були. Цікаво було, скажімо, в тій же Америці було, як я поїхав. І, ну, власне кажучи, як я поїхав до тої Америки, може, я не поїхав би. Це заслуга патріарха Мстислава, царство небесне. Бачите, на фотографії там висить зі мною. Він мені благословив цю поїздку, дав кошти на квиток туди і назад. Він ще тоді був там. Кажу, не цього мені треба, покажіть мені вашу ту Америку.
що про неї багато говорите, що вона за Америка там така. Ну, це мій гонорар за роботу, поїздка в Америку. І мені пропонували, залишайся це. А потім залишайся, роботи продаси, от перед Новим роком все продаси, мене вставалося. Так кажу, хватить того, що не хотів я. Побув я там десь півтора місяця чи два місяці, повернувся. А в той час якраз у нас перевибори були, вже Кравчук приходив до влади, вже на президента. Кажу, поїду голосувати, бо не хочу. Везли, знаєте, куди мені в першу чергу? Величезний магазин український, де продають все, ну, український господар, ковбаси, все. Заводять мене туди, я дивлюсь, ну так, я кажу, ну, Господи Боже мій, всякого ж такого, ну, дива такого, ну, а воно мені якесь не мило. Вона лупить, одрізає мені кілограм. Куди, каже, куди я його візьму? Карман. Мене також тут годують, і, слава Богу, їсти дають, мені вистачає. А вони такої радості, нами коло це, на... куди? Кажу, що мішок да буду везти туди, чи що? Ну, то... Ну, таке, така, ну, їхня щирість, звичайно, показати, як вони тут живуть. Живуть, але ж, я вам скажу, ну, мабуть, ми не привикли цим дуже жити. Ми, як кажуть, не єдиним вже хлібом. От. Так що я вам скажу, не для мене ця Америка, не для мене. Я рвався сюди, вона мені ніяка. Дехто біжить страшенно туди, бачив оцих людей, які прибігали, які мені там множалися, і все інше, і то, і все. Мені це було дуже неприємно дивитися на них і все інше. Це я бачив в Америці і бачив в Римі, коли дійсно лишалися в землі, приїжджали, йшли, молилися якусь роботу, де-небудь, щось таке, всім. Ні, то не для моє, то не для моєї душі, ні. Але цей черпак, це отой великий черпак нашої рідної землі, як візьмеш, або ляєш отам десь у житті, або серед луку, через квітів, от у вас і черпак увесь. Я вам скажу, я страшенно люблю природу і все, у мене пейзажів багато, у мене багато всього. Мене спочатку, коли я поступав у спілку, звинувачували, що я квіти, там кучу квітами цим обмалював, або книжку квітами. Ну, якось я це пережив все, розумієте, пережив я все. Після того я, звичайно, люблю страшенно квіти, я їх показав в акварелі. В акварелях, дійсно, я тут розполосався, все, пейзаж, квіти, все. Причому я дійшов до такого моменту, що я імпровізую. Я не говорю точно, і це коли там багато глядачів було, і відгуки показали, що дійсно прекрасно, геніально те, що я не вимальовую. Я роблю експресію душі. І це істина була експресія душі і серця. Хто побачив, би скажу, у мене було 90 робіт на цій виставці акварелі. Я показував перший раз. Це моє було закриття було, я вам скажу дійсно. Оце моя палітра ця і черпак цей. Знаєте, я Миколу Стратілата знаю дуже давно, як графіка, який блискуче робить гравюри в техніці лінориту. І вже склався такий образ навколо нього, що він робить ці чорно-білі гравюри. І я сьогодні, коли прийшов, я вперше в житті побачив, виявляється, це блискучий колорист, блискучий акварелліст. І взагалі він повернувся якоюсь такою новою гранню в своїй творчості, що він не впізнаний і не збагнений. Він виявляється ще до всього величезний лірик. І, звичайно, акварель його унікальна. Так само, як і інші твори. Він взагалі сам по собі людина унікальна. Ви бачите, який великий масштаб його творчості. Потім, що ще цікаво, чим цікава ця особистість, що він як художник, як громадянин, він намагається своєю творчістю показати велику масштабність нашого мистецтва. Він, як справжній християнин, намагається об'єднати і православних, і греко-католиків, тому що своїй праці він показував в Римі. І він був один із небагатьох художників України, може Європи, кого особисто приймав Папа Римський. І чиї твори присутні в Ватикані.
Справа в тому, що його гравюра гранена як кришталь, як добре оброблений дорогоцінний камінь. А акварелі передають м'якість, розпливчатість, широту думки, прекрасний колорит, який асоціюється із українським пейзажем, з українською поезією. І зовсім не даремно у багатьох підписах під його акварелями взяти рядки із поетичних творів Тараса Шевченка. Тому особливо такі описи природи, а там степ та долина, або реве та стогне Дніпр широкий. І тому акварелі – це зовсім нове обличчя. І дивно, що Микола після 60 років відчув себе молодою людиною. Я Миколу знаю особисто, це м'яка, добра, лагідна людина, не сварлива, не амбітна. Тому і він зараз працює як справжній народний художник. З перших кроків творчості Миколу Івановича вабила книжкова ілюстрація і книжковий знак – «Екслібрис». Не один український письменник чи поет мав би за щастя тримати нову видану книжку з ілюстраціями майстра. Понад 30 років віддав «Стратілат» видавництвам «Веселка» та «Дніпро», працюючи над творами класиків української літератури Максима Рильського, Леся Гончара, Володимира Сосюри, Василя Симоненка. Ви знаєте, це таке відкриття сьогодні не лише для мене, а для багатьох киян, для колег самого Миколи Івановича, для тих людей, хто знав його творчість, захоплювався, що людина від цієї чіткої графіки, від чорно-білого зображення сьогодні ніби приходить до кольору і показує нам своє бачення кольору. Виставка називається «Свою Україну любіть». І цей рядок з Тараса Шевченка, він звучить сьогодні надзвичайно актуально, правда? Таке у нас життя. Так у нас всього буває і того, і сього, і такий негативізм, до речі, часом буває. І ви знаєте, коли сьогодні ми дивимося на ці світлі, але трошки, може, сумні акварелі, коли ми дивимося на ці квітучі сади, озерця, дерева, все те, що любимо, в кожного ця Україна своя, правда? Микола Іванович виріс на Чернігівщині і дуже любить цей край. Чому художник не лауреат Шевченківської премії ще донині? Та не тільки ваблять Миколу Стратілата сіро-чорні кольори графіки. В його пейзажах, а їх сотні, веселкою виграває українська пісня. Що то кличе до звитяги, то тихо-тихо заколисує. Вони мене всі настільки пронизані оцімо, що якщо ви подивитесь навіть цю книжку «Слібрису», то ви переконаєтесь, там жодної немає тієї роботи, яка була десь вона космічно чужа. Там зразу відчуєте душу і серце того автора, бо що так же саме і в моїх книжках, ілюстраціях, і до Симоненка, і до Максима Рильського, до Володимира Сосюри, до Олеся Гончара, ну багатьох, чим багато ще класиків. Я люблю «Зимовий ранок» Якова Щоголєва, «Веселка», там багато було, розумієте. В той час, коли були замовлення наші державні, я активно працював, мені завжди замовляли працювати, я дуже працював. Я вам скажу, що я там і ночував, і був там, і все інше, і простудився, і репів теж простудився, дійсно, дуже довго тоді виходив з того, розумієте? От, це все геніально і прекрасно. Я думаю, що це, ну, як сказати, це, значить, отой єдиний щасливий момент на нашу землю українську прийшов,
коли народ зрозумів, що вони є люди, і що вони можуть, коли захочуть, можуть показати, що вони можуть завоювати свою право бути господарями на цій землі. Ми всі радували. Ну, як вам сказати? Хіба ж можна за якийсь рік питати, що ви зробили або що як? Коли десь 80 років гнітили, 80 років вчили красти з голови і все робити, а потім, значить, що припинити? Не можна це ніколи зробити. Це треба покоління виховати і бути терпеливими. У нас прекрасне керівництво і президент прекрасний. Можна його критикувати, можна не критикувати. Багато зараз його критикують. Те, в чому я можу погодитись, а в основному я не можу погодитись, тому що у нас перший раз прийшов наш український президент. Йому треба допомагати. Але ми, народ наш, ми бачимо, який у нас різний народ. Він не готовий до цього був. І тому ось так вийшло. Помаранчева революція, зараз якісь опалі. Почалась возня, той хоче собі кишені набити, та ще щось, а той інше. Ну, оце наш менталітет, мабуть, український, які убивали у наші голови. То 300 років убивали те, що ми не українці, що ми більший русський народ, чи імперія велика. А тут убивали в голову, що, ну, що вам розказати, все ви розумієте самі. Зараз тільки доцент. Розумієте? Я це шкодую. Мені подобається. Я ожив, в мене нове життя є студентами. Я знаю, що їм дати. Я відчуваю, що я можу їм дати. Вони задоволені, розумієте? І я задоволений. Мені приємно працювати з дітьми. Причому сталановити дітьми, які хочуть щось пізнати. Я думаю, що я на своєму місці, якщо пішов на педагогічну роботу. Ось такий він, знаменитий українець Микола Стретолат. Дитя природи. Народився та виріс в оточенні традиційних народних звичаїв. Краще переберіг у своїх лісах і гаях таку людяність, яку зберегли ще дохристиянські обряди. Всі ті звичаї, забави, пісні і розповіді про козацькі звитяги вкладає майстер у свої неповторні твори. Ще раз переконуємося, що незнищенна українська нація, котра родить для слави, гордості і величності батьківщини такі таланти. Боже, дай сил та наснаги синові України Миколі Стретолату ще на довгі роки творчості. Автофон потрібен такий? Хай буде.